Донецькі регіонали вважають майбутні вибори доленосними, оскільки від них залежить, чи зможе країна закріпити досягнення, які були здобуті новою владою. Або ми будемо 5 років знову стояти на місці. І в даному випадку обиратимуть виборці. Саме головне, Україна отримала 5 абсолютно нових міжнародних аеропортів. 2 з них в Києві, це Борисполь і Жуляни, Львов, Харків, Донецьк. 4 нових взлітно-посадочних полоси. Ніколи б Україна не поставила стільки готелів, якщо б не Євро-2012. Ніколи б к аеропортам так не підійшли. Може, на це ушло 5-7 років, а ці 5-7 років – це і є потеря ділової активності і потеря мобільності нації. Підсумки Євро-2012 – це одне з найголовніших досягнень, з якими партія регіонів йтиме на вибори. Найменш амбіційні проекти плануються на рівні області. Я мечтаю зробити такой проект серьезный, я даже вот впервые его здесь озвучиваю, это нормализовать водоснабжение и водоотведение. Реалізація проєкту «Вода Донбасу» дозволить знизити втрати води і за 2-3 роки забезпечити цілодобове її подавання во всі міста і райони. Партія регіонів націлена на виконання даних обіцянок. Стосується це проведення чемпіонату, закону про мови або пекучих проблем області. Виправдати надії виборців – значить повторити ті блискучі результати, які партія досягла на виборах раніше.